Ні пройти, ні проїхати. Шлях додому для мешканців вулиці Полюя нагадує справжню смугу випробувань. Аби дістатися до супермаркета, церкви чи автобусної зупинки, їм доводиться долати чималі ями. А в період дощів справжні брудні озера. Мешканці бідкаються після підкорення дороги. Соромно і на люди вийти, бо і взуття, і одяг у болоті. Чи візьметься врешті міська влада за провулок, дізнавалися наші журналісти. Мокрі ноги та брудне взуття – це те, з чим ледь не кожного дня доводиться стикатися Маргариті. Причина її нещасть – дорога додому, яку й дорогою важко назвати. Дівчина каже, провулок виглядає так, наче після бомбардування. У рідному Донецьку, звідки Маргарита переїхала майже 2 роки тому, таких проблем не було навіть тоді, коли почалася війна. Дорога жахлива, біля гуртожитку, я тут живу поряд. Неможливо ходити, особливо коли падає дощ, взуття по коліна в бруді, штани в бруді, хіба що крокодили тут не плавають. Коли сніг, бруд, ну, на каблуках ходити неможливо, взагалі просто жахана дорога. Після дощу провулок перетворюється на 100-метрову смугу випробувань, але долати її таки доводиться – увечері, ще й у темноті. Це найкоротший шлях до супермаркету, автобусної зупинки чи церкви. Та й підкорювачів чимало. З одного боку – коледж та гуртожиток, а поруч – дитячий садок. Щоб попасти в супермаркет, приходиться йти цією дорогою, тому що в обхід дуже довго. А цією дорогою йти нереально, коли падають дощі. Аби не робити чимале коло, місцеві мешканці розробили свій алгоритм дій. Спершу проходять по колишньому електричному стовпу, який тепер служить місточком. Опісля, притиснувшись до сітки, обходять озера-вибоїни, перестрибують із камені на камінь і нарешті переходять через сухі острівці із дошок. Проходжу, є балочка така, можна пройти там по траві, можна і не пройти, теж болото. Ну, ви ж бачите, коли тут дощі, який це стан, тут неможливо пройти взагалі болото, тому хотілося б, щоб якось краще було, щоб її ремонтували, якусь дорогу зробили, асфальт чи хоча б щось. Початок дороги і кінець різняться. Перед супермаркетом провулок заасфальтований і прибраний. Позаду ж – джунглі, сміття і ледь засипані ями. Останній раз ремонт тут робили ще за царя Гороха, кажуть у Франківській райдержадміністрації. По кожному об'єкту я особисто проїхав і подивився, щоб сформувати, як кажуть, справедливий перелік об'єктів. Він потребує ремонту, тому вирішили 19-21 біля будинку замостити повністю тротуари і відремонтувати дорогу. Це робота капітального характеру. А от дорогу Полюя-Трускавецька у травні має зробити місцевий забудовник. Хто ж візьметься за провулок між супермаркетом і гуртожитком? І, власне, оцю територію за дитячим садочком так само ви маєте зробити? Ми зараз от ставку зробимо, бо тут всередині неможливо просто ходити. Ну, там, ну, якщо там йде жіночка з візочком, це вже проблема. І, ну, відповідно, що ми ж тут з цієї сторони, бо там, як кажуть, це основна дорога. Але тут будемо починати от зі середини, власне, і з цього проходу. На цей дворик виділили майже 300 тисяч гривень. Вже після нього обіцяють взятися і за не менш проблемний провулок. Чи таки візьмуться – побачимо влітку. Ірина Сиєвич, Віктор Сембратович, НТА. Новини.